Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. Сигнал протиповітряної тривоги не зупинив роботи на шахті Кочегарка. Майстри оборонної справи з авіахімівці складають іспит своєї мобілізаційної готовності. Ця повсякденна бойова учоба – рідна пересторога ворогам нашої вітчизни. З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в 20-му сторіччі.